Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, всі чесні отці, дорогі браті і сестри, вітаю усіх вас із таким славним ювілеєм, сторіччям цього святого храму. Свято всіх поздравляю! Кожна подія в житті людини, будівлі – це в першу чергу привід. Привід згадати, з чого все почалось і з кого все почалось. Якщо ми згадуємо історію нашої неньки України, то це багато тисячолітня історія. Якщо ми згадуємо історію християнства Волині, це теж тисячолітня історія. Якщо ми згадуємо людину, то кожний прожитий день – це вже велика історія, бо саме чудо приходу людини на цю землю – це великий прояв милосердя Божого. Не по своєму хотінню ми приходимо сюди, а по велінню Божому. Але є віхи, коли ми особливо акцентуємо дні нашого народження. Сьогодні день народження вашого храму, столітній його ювілей. І згадуємо ваших прадідів, які обрали це місце, будучи натхненні Духом Святим, щоб збудувати тут цей храм. Храм, який передавався з покоління в покоління, який пережив багато різних політичних строїв. І сьогодні дочекався, щоб в вільній, незалежній Україні богослужбовою мовою в цьому храмі була мова українська. Наш народ проходить нелегкі випробування, але цьому абсолютно немає чому дивуватись. Сам Господь створив людину, щоб вона пройшла випробування для того, щоб наслідувати Царство Небесне. Час земний чи час нашої боротьби, в першу чергу самим собою, з нашим внутрішнім ворогом, нашими думками, які дуже часто навіює нам диявол. Але ми боремось, тому що любов'ю перемагаємо все те, що на нас навіюється, і живемо тут в мирі. В мирі, порозумінні, бажанням трудитися і любити свою батьківщину. Але є ті, хто не хочуть боротися, піддаються дияволу. Піддаються його думкам, піддаються його нашіптуванню. І сьогодні вони в полоні диявола. Це наші сусіди московити. Вони сьогодні в полоні. Але цей полон вони виражають гнівом до собі подібних. Тобто до сусідів українців. Але виявляється, і наше українське середовище, спільнота, також хвора. Може бути в одному селі два храми. Храм сепаратистів-московитів і свій рідний український храм. Так є. Чим швидше хворий визнає, що він хворий, тим швидше вилікується. Чим швидше алкоголік визнає, що він залежний, тим швидше вилікується. Але якщо хвора людина каже, що вона здорова, якщо алкозалежний каже, я не п'ю, то цей дурман в його голові. Такі царство Божого не наслідують. Бо вони не на засадах любові живуть, а на засадах ненависті до своєї землі, до свого ближнього. Адже так пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою. Це ті слова Спасителя. Так пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою. Як можливо жити в Україні і її ненавидіти? Як можливо жити в Україні і кликати сюди москаля, щоб він навів порядок? Хіба не батько тебе вчив господарювати на своїй землі? Хіба не мама тебе вчила любити свою землю? Для чого тобі московит,
який прийде і буде робити так, як він думає. Хіба мало ви засвоїли з 1939 року? Підніміть руку, хто не засвоїв науку з 1939 року, коли сюди прийшли перші совєти? Хто не засвоїв? Підніміть руку. От ті, хто хотів би підняти руку, напевно, не з цього храму. Вони в іншому храмі піднімають руку в той момент. Вчіть історію. Бо вивчивши історію, ти зрозумієш глибину Божої любові до тебе, до твоєї землі, до твоєї історії. І в кінці кінців, саме приємно, до твого майбутнього. Ми тут живемо, ми тут будемо жити. Ми залишимось, це наша батьківщина. І нікому не дамо її зганьбити і засмітити. Це недруги можуть лише нас цього вчити. Але ми згадуємо столітній сьогодні ювілей, бо наші батьки вчилися, ваші батьки вчилися. І ви цей екзамен здали. Ви сьогодні в українській церкві. Пару років ще тому були москалі. Приїжджаючи, казав, московська парафія. Нема що з ними балакати. Але сьогодні я скажу, що я радий, що приїжджаючи в ваше село, я кажу, так, тут наші. І прапорі за цьому буде велике свідчення. Тут наші. Тут можна зайти, тут тебе обнімуть, тут тебе радо приймуть. Тут українець сміхнеться до українця. Тут християнин православний сміхнеться до православного християнина. Тут ми обнімемось, бо це наша земля. І закон божественної любові буде надихати нас бути разом. Так пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою. Бережіть цю любов сьогодні між собою, до себе, до нашої землі. Перемогли ми, пережили комуністів, переживемо і москалів. Наша Україна пройшла за 100 років хоча б, поки ваш храм, і поляків, і царський режим, і німців, і перших, і других совєтів. Кого ми тільки не... Партію регіонів і ту пережили. Пережили всіх, переживемо ще і цих. Тому будьте впевнені, що в нашому домі українському буде все добре. Але сьогодні випробування. Так, випробування із важкими втратами, які б ми не хотіли мати. Але така правда життя. Нікуди від неї не дінешся. Не пасуємо перед труднощами, все розуміємо. Потім, щоб народився, і все було добре. От народився, нічого не робив, тобі гроші давали, ти на роботу не ходив, було одне сонце, була дорога сюди кінець кінців. Але хто асфальт крав з дороги? Ми ж самі. Тачку треба було ще взяти, поки клали ще тачку біля двора. Біля собаки треба було обов'язково ще тачку асфальту взяти, положити, тоді це поможе. Не будемо красти з цього часу. Робимо до своїх домів гарні дороги, робимо біля своїх домів порядок, бо це наша батьківщина, це ти крадеш сам себе. Любимо свою землю і бережемо її, і будемо захищати. Пройшли наші батьки за 100 років різні випробування, але передали нам оцю любов, любов до своєї землі. Передали нам натхнення трудитися, працювати і головне вірити. Вірити в себе, вірити в майбутнє. Вірити в Бога і вірити в те, що добро і любов переможе. Хай ця любов сьогодні панує над вашим селом. Хай тут літають над вами лише лелеки. І приносять вам побільше гарних дітей. Хай тут літають над вами різні птахи і співають вам ранішніх гарних пісень. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!